Вітаю, мене звати Анастасія Апетик, і сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому дописи в соціальних мережах можуть зашкодити майбутньому ваших дітей. Перш за все, чи замислювались ви, коли ви публікуєте фотографії, відео чи пости про ваших дітей, що ви формуєте їхній цифровий слід? Давайте зупинимось дещо детальніше. 81% дітей у віці до 2 років мають цифровий профіль або цифровий слід із їхніми зображеннями, розміщеними в мережі. Це дані дослідження, проведені інтернет-компанією у 2010 році. Зараз цифри значно більші. Взагалі сам феномен того, що батьки розміщують інформацію про своїх дітей в інтернеті, в світі називається шерентінг. Давайте зупинимось на детальних прикладах. В чому ж можуть полягати загрози для наших дітей, якщо ми будемо публікувати надмірну кількість інформації в соціальних мережах? Отже, знайомтеся. Це Іванко. Йому 8 років. У нього є певне захворювання. Синдром гіперактивності. Його мати дуже багато публікує про це в соціальних мережах. Вона постить його фотографії, відео. У розпачі вона заводить свій власний блог, публікує дуже багато інформації про те, як перебуває, як переходить хвороба Іванка, і вона надзвичайно розчулена цим. Але через деякий час вона починає ще більше публікувати інформації, її починають запрошувати на телебачення, і вона дедалі більше і більше говорить про те, чим хворіє Іванко, як переходить його хвороба на публіку. У соціальній мережі мати Іванка знайомиться з батьком Марічки. Марічка – чудова дівчинка, їй 5 рочків. Її батько має профіль у Фейсбуці, він закритий. Всього 1000 друзів у нього в підписниках, адже за кілька років він зміг додати до себе в друзі своїх однокласників, одногрупників, однокурсників, декілька колег, подумаєш. Але батько публікує інформацію про свою Марічку, про те, які успіхи в неї в гімнастиці, які чудові фрази вона говорить, коли спілкується з батьком або з матір'ю, своїми однолітками під час занять. Ці фрази справді є дуже смішними. Але коли батьки публікують таку інформацію, вони не замислюються, що вони створюють цифрові сліди своїх дітей. Адже публікуючи інформацію в соціальних мережах, вони публікують не лише про себе дані, але й про своїх діточок. Власне, можливо, Іванко не хоче, щоб всі дізналися про його діагноз, хоча скоро він стане успішним підприємцем, а його оточення буде нагадувати йому про цю хворобу. Марічка не дуже мріяла про те, щоб її дитяче висловлювання, які записував батько у Фейсбук, їй будуть пригадувати, коли вона стане міністркою. Адже найкращий друг батька виявився, що він працює в виданні, і всі публікації про кумедні висловлювання Марічки стали відомими. Взагалі, дуже влучно зазначив колишній генеральний директор Гугла, про те, що, напевно, з часом ми досягнемо точки такої, що кожна людина матиме незручну інформацію про себе. Це можуть бути фотографії, дописи своєї юності, розміщені в соціальних мережах. І тому компанії широко надаватимуть послуги з видалення такої інформації. Або ж люди з часом будуть користуватися правом із видаленням свого ім'я, або ж зміною свого ім'я в майбутньому. Для того, щоб сховатися від незручного контенту, який розміщений був колись батьками в інтернеті. Якщо говорити, крім репутаційних ризиків, які можуть мати пости в соціальних мережах, варто розглянути про фінансову безпеку наших діточок. До 2030 року пости в соціальних мережах про дітей можуть призвести до 2/3 випадків шахрайства з особистими даними, що коштуватиме людству сотні мільйонів доларів на рік. Маючи лише ім'я та дату народження, досить просто знайти інформацію про дитину, її фотографії, геомітки у Фейсбук, наприклад. Злодії можуть зберігати цю інформацію кілька років, до тих пір, поки діти не будуть відкривати власні банківські рахунки, банківські картки. Що ж розміщують зазвичай батьки в соціальних мережах?
У соцмережах розміщують імена, вік та дату народження дитини. З постів в соціальних мережах. Наприклад, святкування дня народження дитини. Крім фотографій, також батьки розміщують у соціальних мережах домашні адреси, міста, де проживають, дату народження дитини. Може бути дівоче прізвище матері. Також це може бути назва школи, імена домашніх улюбленців. Саме ця інформація якраз потрібна для того, щоб створити собі кредитну картку або відновити її. Тому така інформація часто запитується ж банками. І це може вплинути на фінансову безпеку дітей у майбутньому. Також варто зазначити, що важливо надавати діточкам право забороняти батькам повідомляти про них в соціальних мережах. Це включає ці фотографії, цитати та описи їхніх досягнень та їхніх можливих проблем. А до 4 років діти мають власне почуття вже себе, і вони починають відчувати себе, порівнювати з іншими. Тому в цьому віці їм корисно бути почутими, а отже батькам, які регулярно розміщують дописи в соціальних мережах, варто поговорити зі своїми дітьми про інтернет. Їм слід запитати у маленьких дітей, чи хочуть вони, щоб їхні друзі, члени сім'ї та інші люди, які зареєстровані в соціальних мережах і бачать їхні сторінки, дізналися про те, що думають діти з того чи іншого приводу, які проблеми відбуваються або що обговорюють у сім'ї. Взагалі, є найкраще правило. Перед публікацією в інтернеті про дитину потрібно зупинитися і подумати, що це означає для життя дитини зараз і як це може вплинути на її подальше життя вже у дорослому віці. Потрібно пам'ятати, що кожен пост в соціальній мережі створює цифровий слід дитини. І він може загрожувати в подальшому, можливо, репутації дитині або ж фінансовій безпеці дитини. Дякую.